згадали вже побіжно засідання комітету Верховної Ради з протидії корупції. От питання аудитора НАБУ, що в понеділок Борислав Береза писав про те, що саме це питання буде на порядку денному. І двоє кандидатів претендують на посаду аудитора НАБУ: Володимир Василенко, правозахисник, і Том Файерстоун, правник із США. Низка депутатів достроково покинула засідання комітету, через заявивши про порушення процедури. Що вам відомо із про цих двох осіб? Чому саме вони претендують на посаду аудитора НАБУ, і як далі ця ситуація розгорнеться? Не голосувати за Файерстоуна було дуже важко. Ну, тому що сюди нас зі твоїм ім'ям, кущою досвіду, працював правоохоронні системи США. Василенко, якби, чи він поганий? Ну, ні, такий приємний чоловіка 81-го віку, да. А його син зараз працює в кваліфкомісії суддів, яка легалізовує суддів Майдану на довічних, не довічних термінах, а на позитивному призначенні, я перепрошую, кримінальна лексика. Тому, очевидно, тянуть Василенка. І його завтра в парламенті будуть голосувати. Чому одна його? Проблема. Тому що обираючи між... Це приємний чолов'яга, це ж не професія. Приємний чолов'яга – це не гарантія професійності. Ну, між ним і Файерстоуном, очевидно, адміністрація тягне Василенка. І це було ще відомо... Адміністрація президента. Звичайно. Угу. Відомо ще 3 місяці тому назад. До речі, кворум на комітеті забезпечив саме той Дунаєв, про якого ми щойно говорили. Яке співпадіння, правда? Так, і найцікавіше в цьому. Чого ще поки не було в медіа, ми це не встигли релізнути. Аудитори по закону працюють безкоштовно. Це їхнє громадське навантаження. Питає депутат пана Василенка: пане Василенко, а ви знаєте, що це безкоштовна робота? Відповідь, пане Василенко: безкоштовно самі працюйте. От мені цікаво, хто пану Василенку пообіцяв оплачувати його роботу? Завтра в парламенті будемо запитувати. Угу. Хай, ну, мої ж версії, це мої версії. Хай прямо скаже. Та або та фракція. Добре. Питань немає.